Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Наша команда працює щодня. Ми дезінфікуємо ваші мізки правдою. Сьогодні говоримо про хабарників-втікачів і тих, хто із депутатів переріс у волонтерів, потім накивав п'ятами і живе спокійно за кордоном. Ну а хтось відпочиває регулярно, ну і при цьому є народним депутатом. Відпочиває теж нечесно, а прикриваючись волонтерством. Поїхали! Ви маєте, друзі, знати ці обличчя і бути прискіпливими наступного разу, коли будете переглядати списки тих партій, за які ви збираєтесь проголосувати на виборах. Отже, першим буде нардеп від правлячої партії, звати його Богдан Торохтій. Він, друзі, під час війни відпочиває за кордоном та їздить новим авто за 7 мільйонів гривень. Це зафіксували журналісти. За даними розслідування, Торохтій був одним із постійних відвідувачів офісу тіньового куратора групи депутатів парламенту бізнесмена Іллі Павлюка. Ця група, друзі, відома голосуванням в інтересах Рената Ахметова. Після повномасштабного російського вторгнення родина Торохтія встигла змінити 3 авто. Усі вони купувались на ім'я дружини Аліни Левченко. Дружина – донька футбольного тренера Віталія Левченко, колишня помічниця нардепа Сергія Капліна і колишня радниця екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Лише послухайте, яка вартість автівок, які цей народний депутат купував під час війни. Влітку 2021-го Левченко стала власницею трирічного Range Rover Sport, який через рік виставляла на продаж за 76 тисяч доларів. В липні 22-го номери ровера перекочували на 400-й гелік. Власне, у такому вона і знімала відосики для Інстаграму. Такий зараз коштує мінімум 159 тисяч доларів на вторинці. Але і він у дружини Торохтія надовго не затримався. У грудні 2022-го німця у гаражі Левченко посунув британець – новенький Range Rover. Це один з найрозкішніших та найкомфортніших серійних позашляховиків на ринку. Ціна на такі стартує зі 152 тисяч доларів. Але любов до неспіврозмірної з офіційними доходами розкоші – не єдиний гріх депутата. Мої колеги-журналісти з «Бігус.Інфо» встановили, що Торохтій із дружиною влітку торік, вже під час повномасштабної війни, відпочивав у Болгарії. Журналістам вдалося ідентифікувати місце зйомки – ось цей ресторан, розташований на узбережжі Чорного моря. Це публікація Аліни Левченко від 14 серпня 2022 року. А це спільне з Богданом Торохтієм фото зі сторіс, опубліковане 20 серпня, на річницю подружжя. На фото зі сторіс та фото з публікації Левченко одягнута в одну і ту саму сукню, має той самий макіяж та аксесуари, а також зроблені фото в одному і тому ж місці. Геолокація не вказана. Завдяки металевій решітці, вікну та навіть серветці ми знаходимо заклад фіш-ресторан «Леванте Біч», що на узбережжі Чорного моря у болгарському містечку Єленіте. Сам народний депутат, коли спитали, як так, сказав, що не пам'ятає, чи була та поїздка, треба поточнити. Ну а згодом надіслав скріншоти, ймовірно, з підробленою датою створення фото, яким намагався виправдатися, що фото в Болгарії нібито зроблене ще до повномасштабної війни. Розслідувачі «Бігус.Інфо» кажуть, що це не так, бо на фото дату легко замінити. Легко, без проблем, жодних виправдовувань. Тепер може виїжджати за кордон іще один одіозний депутат від партії «Слуга народу», нині вже екс-нардеп Олександр Трухін. Це той, пам'ятаєте, який хотів дати хабар поліцейському після ДТП і казав, що дасть хабар, а потім можете тихонечко в ліс уйти. От оце ця гнида. Что? Не получится. Я с Денисом поговорю. С каким? Тоді, нагадаю вам, цей депутат вчинив п'яне ДТП, поранив 6 людей і ледь не вбив одну людину. Сталося це в серпні 2021 року. І ось, цей народний депутат стає волонтером, водієм вантажівки. Ну і спокійно, ясно, виїжджає за кордон під цим гуманітарним
прикриттям. До речі, цю резонансну справу дуже довго затягували, намагалися його там прикрити зі всіх боків, з офісу президента, якісь втрачали ключові докази. Ну, словом, робили все, щоб Трухін не сів. Ну і, як бачите, він не сів. Судова система. Клас. А моєго діла нету. Какое именно моє діло? ДТП. Ну, ДТП? Ну, є, мабуть, діло по поводу ДТП. Ну, це ж не моє діло. Але, зрештою, після багатьох стинань, Трухін таки в лютому цього року тільки уклав із прокурором угоду про визнання винуватості. Вищий антикорупційний суд визнав винним Трухіна у корупційному злочині та призначив аж 68 тисяч гривень штрафу. Ще 6 мільйонів, приблизний еквівалент запропонованого хабаря поліцейським, Трухін мав перерахувати на армію дронів. Потім він просто склав мандат. Ну і якщо як нардеп мав бронь від мобілізації тоді, то зараз має бронь від мобілізації як волонтер. Ви спитаєте, Яніна, де ж докази на цю поважну людину? А ось вони. Докази того, що Трухін став водієм із перевезенням гуманітарки, опублікували журналісти видання «Главком». Ось цей витяг із розпорядження начальника Закарпатської обласної адміністрації Віктора Микити. Дозвіл на виїзд за кордон до 1 липня. Офіційно у водії Трухіна відрядив благодійний фонд під назвою «Відродження Харкова». Організація з'явилася в березні 2022-го, зараз фонд прописаний у Хусті Закарпатської області. Але є проблема. Коли почали говорити із директором, керівником цього фонду, то він сказав, що взагалі не знайомий із Трухіним. Але пізніше підтвердив, що зараз екс-нардеп перебуває за кордоном із гуманітарною місією. І надав копії митної декларації, ввезеного в гумвантажу екс-нардепом. Це, друзі, три вантажівці, три коптери «Мавік-3». Середня ціна на них в Україні, ну, десь трохи більше 100 тисяч гривень. Ще один депутат від партії «Слуга народу» зараз за кордоном, але вже тепер не з гуманітарною місією, він просто втікач. Втікач, який ховається від відповідальності за понад мільйонний хабар. Кожного дня ми не просто виконуємо свою роботу. Ми працюємо над тим, щоб зберегти силует нашого рідного Києва таким, яким ми його любимо. На цих кадрах, друзі, зізнається в любові до Києва депутат міської ради від «Слуги народу» Владислав Трубіцин. У лютому торік НАБУ спіймало його на гарячому просто під час одержання хабаря в розмірі 1,39 мільйони гривень. Ці гроші, друзі, він отримав від одного зі столичних підприємців за перемогу в електронних торгах на право розміщення МАФів в різних районах Києва. Зараз справа розглядається у Вищому антикорупційному суді. Надо не більше буде. Да? Все рішено. Після затримання цьому Трубіцину було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак його відпустили на свободу під заставу майже у 15 мільйонів гривень. Ви спитаєте, чи знайшов депутат ці гроші? Звісно, знайшов. Але днями, коли Трубіцин мав прибути до Вищого антикорупційного суду, виявилося сюрприз. Трубіцина нема в Україні. Він виїхав за кордон. Прокурор САП повідомив, що 13 травня Трубіцин перетнув кордон в пункті пропуску Рава-Руська і з цього часу не повертався. Тепер спеціалізована антикорупційна прокуратура просить оголосити його в міжнародний розшук. Ці всі імена і прізвища мають закарбуватися у вашій пам'яті як приклад, по-перше, злочинів в стінах Верховної Ради, тих людей, які не мають там бути. Особливо під час війни це взагалі виглядає ницо і кричуще. Ну а по-друге, аби ви уважніше ставилися до списків тих, за кого ви голосуєте. Не просто розчерком, а вдивлялися в прізвища і дізнавалися, хто ці люди, які потім будуть дискредитувати як державу, так і вас, їхніх виборців. Давайте зробимо ці імена публічними, нехай всі про них знають. Ну і буде показово для інших, які збираються накивати п'ятами з країни, яка
воює. Вже 9-й рік і надто 1,5 роки повномасштабно. Вам дякую за довіру, друзі. Дякую, що ви є. Дякую за підтримку. Слава Збройним силам України. Підпишіться, будь ласка, на канал Соколова. І, будь ласка, прокоментуйте. Як ви думаєте, чи настане такий день в житті країни, коли подібних покидьків не буде в Раді? І що ми маємо для цього зробити? Цікаво почути ваші думки. До зустрічі завтра. Па-па.